Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посеред нас. Нині неділя усіх святих. Нині читається послання апостола Павла к євреям, який описує подвиги святих, відкриті, тайні, котрі закінчили життя в мученнях, котрі осталися в подвигах і сповідничествах. 1150 років назад Кирил і Мефодій перевели із старогреческого язика на слав'яно-руський язик наше церковне богослуження, і практично без переводу нині читаємо. Братія, святі, усі святі вірою побіждали царствія, судіяли правду, получали обітування, заграждали уста львам, угашали силу огненну, і збігали острія меча, возмогали в немощах, були кріпкі в бранях на війні, обращали у бігство полки чужих, жони приймали своїх мертвих із воскресення, і ніже избиені були, не прийняли избавлення, щоб лучшее получити у воскресенні. Другі руганням, ранами іскушення прийняли. Іще одні в узах і в темницях потерпіли. Другі камінням були побиті, претретні були, іскушені були, убійством меча повмирали. Приходили в милотях і в козіх одежах бідних, лишені всякого, скорбящі, понижені. То ті, котрих цілий мір був недостойний, а вони скиталися в горах, у вертепах і в пропастях земних. Но сії всі спасалися і совершали діла свої вірою, но не прийняли повної награди. Но Богу лучшее, презрівши їм дати на страшному суді. І завершається нині апостол красивейшими словами. Тим же і ми, зато имуще такое облако свідків, отложим гордость, отложше обстоятельний гріх, терпением дотечеме, спішим на предлежащий нам подвиг, а нам ото подвиг духовний в началі Петрового поста, взираючи на начальника віри і совершителя Ісуса Христа. Коли ми йдемо на подвиг, ми взираємо на подвиг начальника віри нашої Ісуса Христа. Сьогодні Господь покликає нас в цьому мірі увидіти, що нам Господь готує. Павел каже, що ті, котрі отримали награду, вони її отримали у виді того, що збігали меча, обходили препятствия, котрі пострадали мученически, Бог їм іще більше приготовив у Царстві Божієм. Сьогодні з таким питанням прийшов до Ісуса знаменитий апостол Петро. І він каже: Господи, ми чули Твої слова. Ти казав, хто полюбить
жону, дітей, батьків більше, чим мене, не є мене достойний. Чому? Бо якщо хтось любить отця, жону, дітей більше, чим Бога, то самі діти стають богами. І тоді чоловік тратить віру в Бога настоящу і пропадає. І хто не откажеться від земних своїх самих любимих занятій, або сьогодні кажуть хобі, якщо не лишить, не одорвеся, Царства Божого не наслідує, недостойний Ісуса. І хто не бере свого креста і вслід Ісуса не йде, теж недостойний Ісуса. І от, вислухавши ці слова, апостол Петро каже: Господи, ну от і ми, апостоли, все лишили. Що нам буде за то? Ми сьогодні скажемо з апостолом Петром: Господи, вот мы тоже оставили все. В этом мире, если бы не были мы православні, были бы мы начальниками, министрами, славными, преславными, но мы выбрали православие, и сей світ нам помститься. Не дістанеш ні зарплату, ні пенсію, ні роботу, за границю православний – мучся. Господи, що нам за то буде, що нам деколи попускаються такі терпіння, такі гоніння? Відповідь Ісуса проста: нікого, ні одного не є такого, хто би лишив отця, матір, жону, дітей ради Царства Божого, щоб не получив у 100 раз більше, чим отказався від чогось на землі. Проста арифметика. Якщо ми лишилися якоїсь любимого заняття на 100 гривень, помножмо на 100, котрий Господь нам замість того дасть. Бог не лишається довжним. Бог що обіцяв, то виконує. Бог дарує нам ще тут на землі увидіти, яке є благо втікнути від цього здичавілого, бездуховного, ложного світа. Яке є добро, коли тебе не поклали начальником. Якщо тебе не витягнули на високі посади, і тим самим одорвати тебе від віри, від церкви. Яке благо, що чоловік переміг всі іспитання, соблазни і остався вірний церкві. Признаємося, більша частина наших людей тверді, а от маленька частинка людей засумнівалася в нашій вірі півроку назад, коли почалися дикі гонення в нашій державі. Дикі, бо хлопчики в масках захвачували храми і збивали віруючих, і об'явили, що наша віра не добра. З Турції прийшла добра віра. Яке благо нині нам видіти, що розкольники розкололися 2 рази ще після свого розкола, а нині один другого анафемабствують, а вияснилося, що і Томас їм уже не треба. Ми добре знали. І ще, якщо пам'ятаєте, на Покрови, до того, як случилися всі ці собори розкольників, я сказав в цьому храмі: не буде ніяких Томасів достойних, це ігра, не буде ніякої церкви від турків. Уви, самі розкольники підтвердили, що вони не хочуть Томас, який не дав їм ніч, лише наоборот підключив їх і стали митрополія турецько-стамбульська. Но сьогодні не їхня тема, ми лише касательно їх споминаємо. Сьогодні наша тема, ми сьогодні іменинники, бо в неділю всіх святих імена всіх святих носимо і ми з вами. А значить, як на Троїцю, на П'ятдесятницю ми мали день народження при Матері Церкви, усі діти іменинники, так і нині ми іменинники, бо кожен з нас має ім'я якогось святого.
От почому сьогоднішній день ми теж кажемо: Господи, благослови нам, щоб ми, задавая питання Тобі уєдно з апостолом Петром, що нам буде за те, що ми нині вислуховуємо таку нечисть із телевізора, тако, як будто всі збісилися і на церкву нападають, нарушаючи закони кожний день, і чиновники, і журналісти. Що ми маємо за то получити, щоб таку нечисть слухати від нецерковних, зачастую безбожних людей у телевізорі? Відповідь нині каже Господь: не є ні одного із нас, хто би не получив 100 разів більше, якщо пострадав від цього світа, щось му не дали, бо ходить до канонічної церкви. У вівторок ми маємо великий день, день святого Онуфрія Великого. В той день наш блаженніший має День ангела. Представимо собі картину. Ми в Епіфанія того собі недобре рукоположеного вивели в митрополіти Великої церкви Турецької. Ну от у вівторок, на відміну від того, що до Епіфанія ніхто не прийшов і його проігнорували, у вівторок в Київ зійдуться всі представники православних церквей. Ето буде вид і радость. Ето буде і нам торжество. Но ето буде не нам персонально, котрі віруючі твердо, а тим слабеньким, котрі деколи і наші в середі сидять, та вуха у них все трясуть. Це правильно, вони прийшли до церкви, може би ще далі піти в якусь унію. Буде відповідь у вівторок. Прийдуть до нашого блаженнішого Онуфрія представники всіх церквей на День ангела. А до Епіфанія, да бідний Епіфаній пішов у Стамбул, та через нього і патріарх Константинопольський у день свого ангела не служив, бо сказали йому греческі єпископи: посмієш із ним служити, ми тебе переберемо. І так сьогодні неділя всіх святих, в котрих ми чувствуємо себе радосними, невзирає на различні склоки, угрози, клевети, обмани. Тільки на днях нам появилося в інтернеті сообщення, що у Ясінях і у Рахові 2 церкви перейшли в ПЦУ, тому що отримали від депутатів Верховної Ради по $50 тисяч. Що это за часи? Що это? Разве стоїть наша віра хоч $1 мільйон, аби її втратити? Да не є таких грошей. Ми в Ужгороді не випадково відсікались ми все від нас, багатих людей і олігархів. Не пускались ми їх сюди. Не тому, що ми самі багаті. Ми бідно тягнемо стройку медленно, но ми нікому ніч не должні. Ми любого олігарха відфутболимо, любого начальника відженемо. Ми з тобою не маємо ніч. Народ Божий, православний, з маленькими дарами, но постійними, з любов'ю. Вот наша церква, вот наша слава і торжество. Сьогодні маємо заговіння на Петрів пост. Ми його називаємо золотий, солодкий наш пост. Тепер уже подійшла зеленина. Предлагається нам по-церковному перестати їсти м'ясо 2 рази промитоє у супермаркетах, перестати їсти емульговані продукти, перейти на свіжоє, зеленоє, благословенноє, здоровоє, а ще кить можливість є вирощеноє у себе на городі. Но не лише у їді, а й у пості, в молитві, в добрих ділах провести Петрів пост, щоб подякувати Богу, що ми удержалися в єдинстві церкви канонічної, а ті, котрих купили за $, нині ганьбляться,
Бо Філарет проклинає Єпіфанія, Єпіфаній проклинає Філарета, і сміх творять, будучи лише, може, 5% людей в Україні пішло за ними. Більша часть держави – люди православні. Боже, благослови нас сьогоднішній день, бо ведь Твої всі святі не тільки, котрі записані у диптиху святости. Сьогодні і ми себе відчуваємо святими. Не в смислі безгрішними, а в смислі ізбраними для Царства Божого, відділені від цього світа благодаттю Святого Духа, перебуваючи ще в мірі, зовні похожі ми ще на тих людей цього світа, но вже не єсме людьми від міра сього. Ми уже діти міра небесного, котрим Господь в'єдно со святими, яких ми нині празнуємо, обіцяє дати Царство Божоє. Господи, молитвами всіх святих, благослови, щоб кожен з нас не боявся подвига духовного, не боявся постити, не боявся починати молитися. Ніколи не пізно стати на путь духовний. І завжди помнити десь там, за потилицю, що кілька раз нас збили з толку і обманули, а потім знову збили з толку і знову обманули. Та може стоїть уже не піддаватися лжи того міра, а завжди мати своє мнення, так і казати, де би ми не були в гостях, хоч при всіх міністрах, ви так думаєте, це ваше діло, а я думаю так. І поки я маю своє мнення, я лічність. З того моменту, коли люди стають сіра маса, нічих не інтересує, що сказали в телевізорі, біжать, думаю, казати, що вони так думають. Це люди слабі, не церковні, котрі не знають ні поста, ні молитви, ні настоящої віри. Божа Мати, огради нас своїм покровом. Прийми своїх дітей в сьогоднішній день, усіх святих, котрі в церкві поминаються, і всіх святих, котрі нині в храмах православних, ізбрані діти Божі. Благослови їх у всьому світі, дай їм таку силу, щоб ніякі приманки, ніякі софізми, ніякі хитросплетення сьогосвітні, криво-хитрі, які там придумані спеціально, щоб дурити людей, не оттягнули б наш народ від канонічної церкви. Щоб ми добре знали, що сила держави в сильній сім'ї, а не у мужеложниках і в прочому блудові. Щоб ми знали, що сила держави не в кількості продажних агентів, спецслужб або других там всяких прокурорів, суддів, а сила держави в сильному народі, вірних людей, преданих людей, люблячих свій народ, свою державу, трудящихся деколи за примітивну малу пенсію і зарплату, но зато у вічності, в'єдно з святими, зможемо наслідувати і дополучити все недоплаченої на землі, Царство Божоє. Амінь.